Дорогі браті і сестри, свято всіх поздоровляю! Спасибі вас, Господи! Сьогоднішній ювілей, а кожний ювілей – це є привід. Привід зібратися і говорити на цю тему. Чи це день народження, чи це інші подібні дати, які стосуються людей, будівель. Сьогодні привели нас до цього храму, щоб згадати нашу з вами спільну величну історію. Четвертня сьогодні на перших шпальтах усіх засобів масової інформації. Сьогодні всі говорять про вас, згадують про вас, обсуждають вас, хто як. Але хай говорять, що хочуть, головне, щоб не забували. Все одно правда є одна, і Бог наш в правді. І сьогоднішній день – це день радісний, бо цей ювілей ви святкуєте в єдиній помісній церкві, нашій з вами Православній Церкві України. Молимось на українській мові, розуміємо, що тепер ми українці, ніхто не дозволить називати нас москалями. Чи ще на когось кажуть? Нема таких? Слава Богу! Я радію з цього приводу, що не пройшло і року, як обіцяв через 9 місяців до вас приїхати, і ви мені щось обіцяли. Не пригадуєте? Забули? Благословення було всім, кому нема 60 в декрет. Пам'ятаєте? Я дякую, що сьогодні перша партія дітей прийшла до причастя. Приїду знов через 9 місяців і провірю, чи ви слухаєтеся, чи ви чернуєте, чи ви не чернуєте. Через 9 місяців. Дітонародження – це особлива подія, яка відбувається в родині і сім'ї. Жінка спасається дітонародженням. І, власне, згадуючи книгу «Буття», ми можемо згадати слова Творця до Адама і Єви. В муках будеш народжувати. До чоловіка в поті лиця будеш заробляти на хліб. Але якщо з іншої сторони подивитися на ці слова Творця, то спасіння твоє в народженні – це сказано до жінки. І в важких трудах твоє спасіння – це сказано до чоловіка. Чоловік відбувається і спасається тоді, коли він важко працює, його називають сильніша половина людства. До жінки кажуть слабша. Це ті дари, це те значення, яке християнин сьогодні повинен розуміти по-новому, змістовно новому. Жінка спасається дітонародженням. Це ми повинні розуміти. Якщо ми говоримо про слово «сім'я», то ми в першу чергу розуміємо два значення цього слова. Сім'я як матеріал і сім'я як цифра. Що таке сім'я? Батько, мати, п'ятеро дітей. Це стар. Сім. Сім особистостей я. Чому ми наголошуємо, власне, на сім'ю? Чому ми наголошуємо на дітонародження? Тому що от в цьому храмі почуває княгиня. А що означає князь чи княгиня? Це означає родоначальник, той, який започаткував свій рід, про який пам'ятають, який особливо багато щось зробив для людей. Не для себе, а для людей. Ми говоримо, святий благовірний князь Володимир, свята благовірна княгиня Ольга, святі князі Страстотерці, Борис і Глів. І все одно додаємо князь з розумінням щось величне, щось серйозне, щось значиме. Ми не говоримо голова адміністрації. Ми не говоримо там керівник якогось. Бо для цього для нас означає лише керівник, не більше.
Але якщо ми скажемо князь, це теж керівник, якщо взяти в державному значенні. Але набагато глибший, не просто який керував. Керував сім'єю своєю, керував державою і хотів залишити людям найбільше здобутків для їхнього ж блага. В тому самому князі Володимиру, який народився на Волині, жив би собі і не тужив. Князь є достаток, але думав глибше, більше і каже, недостатньо для людей мати хліб. Для них треба мати майбутнє, треба їх хрестити, треба їм відкрити євангельську істину, яка для них створить нові умови життя. І християнство – це найбільш поширена релігія в всьому світі, яка дала не лише перспективу людині бачити її духовне майбутнє, а яка дала людині і технічний прогрес. Тому що християнська цивілізація дала всі досягнення. Християнська, європейська, можемо наголосити. Але християнська цивілізація дала оцей великий рух. Незалежно, де цей рух відбувався, чи в Штатах Сполучених, чи в Європі, чи де інде, те ці християни, які виїхали від нас і щось зробили важливе, але вони були християнами на основі цих християнських істин, існує і соціальний стрій, який ми називаємо демократія. Це власне християнство – любити ближнього. Тому що сам Христос сказав, хто хоче бути керівником, хай буде усім слугою. Оце є суть демократії. Хочеш бути керівником – будь слугою. А то можна називатися слугою. Дай Бог, щоб був керівником. Тому я сьогодні бажаю, щоб ми, стоячи біля цього храму, згадуючи, хто тут похований, ми згадали наші витоки, наші християнські православні витоки Волині, які були тут. Тих людей, які тут жили, тих чеснот, тих істин, які сповідували колись, і ми з вами сповідуємо. І тому я радію, що ви в першу чергу, за словами Тараса Шевченка, скинули з себе ярмо. Кайдани порвіте, сказав. В цих словах, власне, залишитися свобідним, відкинути рабство. І тому ви сьогодні молодці. Я вам скажу, що ви найкраще. Ви вірите в це чи ні? Не дуже вірите. Самі скажіть собі, ми найкращі. Ми найкращі. Не вірю вам. Ми найкращі. Які ви? Ми найкращі. Тепер починаю вірити. Повірте в себе. Ви господарі на цій землі. Ви маєте право бути тут щасливими. І не треба щастя шукати за океаном. Його можна створити тут. Тому що щастя – це піднесений стан душі в певному проміжку часу. Секунда, хвилина і все життя. Оце є щастя. І ми його творимо тут, де ми живемо. Або щасливі, або нещасні. Залежить все від нас. Залежить, що для нас батьківщина. Що це слово означає? Лише патріотичний виголос? Чи це означає земля моїх батьків? Тут, тих, які на руках принесли мене до храму, вчили хреститися. Адже батьки дають перші основи віри. Вони передають. Ми кажемо, я православний тому що? Я і сповідую євангельську істину, яку сказав Господь наш Ісус Христос. Те, що проповідали апостоли, і те, що навчали отці церкви. І тому ми називаємо отців тих, які вчать духовних цих істин. І наших перших отців – це наших плотських батьків, які нас вчили основі цієї самої віри. Тому я сьогодні вітаю усіх вас з святом нових, оновлених, найкращих жителів цього села, які підтримують традиції шанування своїх попередників. Шануйте наставників ваших, шануйте своїх батьків, тому що це є наш найголовніший, як колись називали,
Еліксир молодості. Знаєте, який еліксир молодості? Дуже простий. Щоб бути багатим і довго жити, є одна порада. Яка? Не спішіть казати, думайте. Даю вам відповідь, кожен раз чуєте це. Шануй батька твого і матір твою. І як буде? Добре, будеш багатий. І далі довго житимеш на землі. От вам здоров'я, заможність і довговічність. Шана до батьків. Шана. Не зневага. Не плюндрування тих, хто тебе навчив, хто тебе виховав, з рук яких ти їв, пив, поставили тебе на дорогу. Вони тебе послали на щасливу дорогу, а ти їх послав. Це хам. Це невдячний, який відкрив наготу батька. Цей не буде мати благословення. Лише вдячний син, який цілує руку батькові, той буде здоровий, довговічний, і коронавірус його не вчете. І довго житиме на землі. А той, хто плює, зневажає того, хто дав життя. Як би ти не відносився до батьків, ну їм треба бути вдячним хоча б за те, що вони тобі дали життя. За це треба бути вдячним. Хоча б, якщо ти вважаєш, що все остальне не так, то хоча б за це треба цілувати руку. Ми ж Богу дякуємо за дар життя. Господь благословив, а батьки втілили оце Боже благословення. Тому шана до батьків, до батьківщини, до свого. Оце є наші цінності. Повага до ближнього. Але починати треба з цієї великої заповіді. Полюби Господа Бога твого всім серцем твоїм, всім єством своїм. І ближнього полюби. Як? А я вам кажу по-новому. Не рухайте ближнього. Навчіться любити себе. Навчитеся любити себе, оці по цій заповіді, любіть так ближнього. Але зараз не рухайте його. Хай він щасливо живе без вас. Ближній. Не дуже йому допомагайте. Навчіться любити себе, а потім полюбити ближнього. Будете щасливі ви, і ближній буде щасливий. Вас добре, і ближньому точно так же робіть добре, як є у вас. От тоді ця заповідь буде. Тому що коли ти не вмієш любити себе, не любиш себе, ти не зможеш любити ближнього. Якщо ти не можеш любити ближнього, як ти можеш казати, я люблю Бога? Це буде неправда. Тому давайте вчитися любити себе, свою батьківщину, свій край, своє село, свій храм, свою віру, свою мову. Себе треба навчитися. Тому скинули, до кінця скинули і не оглядаємося, так не було вчора. Це окремий урок, ми його засвоїли і рухаємося вперед. Рухаємося вперед. І самі починаємо вірити. Бо віра – це впевненість в невидимому, як видимому, бажаному, очікуваному, як дійсному. Таке визначення віри. Тому я бажаю вам крепкої віри, віри в нашого Бога, віри в Україну, вірити в свою родину, шанувати своїх батьків. Будуть діти, бачите, що тебе. Олега приніс. По кукурузі не треба ходити, шукати чи по буряках, де приніс Олега. Ви робіть все природне і натуральне. Все буде добре. Тому закликаю на всіх вас Боже благословення. Будьте щасливі, усміхайтеся, хай буде добрий врожай. Будьте здорові. Нічого не бійтеся і нікого не бійтеся. Тільки Бога. Нікого не бійтеся. Ми всі помремо. Ну лише тоді, коли виповниться кожному із нас 93 роки. Якщо захочемо, хто захоче далі, можете, не забороняється. Ну не менше, ніж 93. Скільки маємо покинути четвертню? Як виповниться нам скільки?
95 хтось сказав. Можете казати все, що після 90. Виповниться все, що після 90. Все, що не торгується. Боже благословення, хай буде з вами. Будьте здорові, щасливі. І радо святкую з вами оцю гарну дату приводу. Приводу нам зібратися і помолитися, і вшанувати. Ми сьогодні згадували, я особисто згадував тих, хто будував цей храм, хто спочиває в основах цієї храму, храму цього, хто відійшов з цього світу, тому що наш Бог не Бог мертвих, а Бог живих. Тому будьте живі, здорові і ви. Ноги і благі віри. Слава Ісусу Христу! Слава!